Вісім сезонів на 90 метрах полотна. Гобелен за мотивами «Гри престолів» показали на виставці у Франції. Пано розгорнули в музеї містечка Байо, що в Нормандії. Це батьківщина знаменитої вишивки 11 століття гобелена з Байо довжиною майже 70 метрів. Цією роботою і надихалися сучасні майстри. У середньовічному стилі зобразили найяскравіші події телевізійної саги. Обидва гобелени вивісили в сусідніх залах, аби відвідувачі могли їх порівняти. Автори 900-літнього гобелена Байо зраділи б, якби дізналися, що їхня робота надихає навіть митців 21-го століття. Це своєрідна данина пам'яті середньовічним майстрам. До того ж, дві вишивки багато в чому подібні, виконані в ідентичному стилі, і ставлять глядачеві одно і те саме запитання: чи можна виправдати насилля в боротьбі за владу?